Вітаю у вікнах. Мене звати Яна Брензей. Разом із командою ми зібрали для вас тільки головне. Другий навчальний рік в умовах пандемії стартував. Перші дзвоники пролунали по всій країні, адже усі регіони поки що у зеленій карантинній зоні. У перший клас пішли 400 тисяч дітей, а на перший курс 130 тисяч. Чи проводити урочистості до Дня знань навчальні заклади вирішували самі, і багато дільники таки влаштували. На одну з них завітав наш Артем Сорокін і розпитав у дітей та вчителів, чого чекати від нового навчального року. У вишиванці із букетом квітів та футбольним м'ячем Петро Бабенчук готується зустрічати свій новий важливий життєвий етап. А як в школу взагалі хочеться? Да. Да? А що там робити? У нас ще тільки весілля. Це тільки перший клас. Хвилювання та тремтіння перед важливим святом першого дзвоника, каже першачок, в нього немає. Є тільки впевненість. Вже він школу бачив. Вже бачив. Тобто вже екскурсія така була мінімальна. Так, так. Вже познайомився із вчителькою. Дуже добра учительниця. І ще у нас поки що все йде під контролем. Під контролем у Петра і вміст його наплічника. Там всі зошити, все, що треба для школи. Важкий, можна? Нічого собі. Я бачу, в тебе там маска навіть. А, ну да. Правда? Ну, і не одна. Вже другий рік поспіль, 1 вересня, діти йдуть до навчальних закладів в умовах карантину. Цьогоріч, чи взагалі проводити святкові лінійки 1 вересня, навчальним закладам дозволили вирішувати самим, згідно з внутрішніми розпорядженнями, прийнятими на педагогічних радах. У 34-й столичній гімназії «Либідь» вирішили лінійку все ж провести. Але не для всіх. На майданчику перед школою зібралися учні тих класів, для яких цей перший дзвоник особливий – 9-ті, 11-ті класи та, звичайно, перші. Вітаємо юних школярів 1-Б класу. У дивовижний світ знань вас поведе ваша перша вчителька. За тим, як вони чимчикують у світ знань, стежать їхні батьки, дідусі та бабусі. Їх теж пустили на лінійку. Сльози радості. Ну, як завжди бабуся, знаєте. Про дистанцію тут не дуже йдеться, як і про захисні маски. Кажіть, чому більшість без масок? Ну, мабуть, вважають, що фотографуються. Уроки у школах поки триватимуть у звичному режимі, але відповідно до рекомендацій головного санітарного лікаря України. Такі моменти носіння маски – це перерва. Перерва – це, відповідно, зібрання. Під час уроку діти можуть перебувати без масок, а вчителям ми рекомендуємо наполегливо мати екран. А от батьків всередину шкіл не мають пускати. У виключних випадках лише зі свіжим негативним ПЛР-тестом або ж сертифікатом про вакцинацію. У цій школі, до слова, багато батьків, яких я зустрів, вже щепилися. Дехто навіть планує вакцинувати своїх старших дітей. Сина вакцинувати? Так. Так. Ти не проти вакцинації? Ні. У разі потрапляння регіону до жовтої, помаранчевої або червоної зони протиепідемічних заходів офлайн продовжать працювати тільки ті школи, в яких 80% педагогічного колективу вакцинувалися проти коронавірусу. Інакше навчальний заклад має перейти на дистанційну або змішану форму навчання. У цій школі вже щеплені понад 60% педколективу. Директорка каже, не буде вчителів змушувати вакцинуватися. Немає такого права. Ви вакциновані? Особисто я. Pfizer. Двічі. Найкраща роз'яснювальна робота – це особистий приклад. Я не наполягаю і не тисну на педагогів, але завжди кажу про те, що ми повинні забезпечити в першу чергу своє власне здоров'я і здоров'я оточуючих. Це основна задача школи. Артем Сорокін, Ілля Кондратенко. Програма «Вікна» СТБ. У Києві 17-річна студентка так поспішала на навчання, що потрапила під колеса автомобіля. Дівчина вирішила перебігти дорогу у забороненому місці і вискочила прямо перед машиною, водій якої не встиг зреагувати і збив пішоходку. Постраждала виявилася студенткою одного зі столичних вишів, і у перший же навчальний день вона запізнювалася на пари. Із численними травмами її забрали до лікарні. Володимир Зеленський сьогодні зустрінеться із Джо Байденом. Очільники держав говоритимуть тет-а-тет в овальному кабінеті Білого дому о 9-й вечора за київським часом. Вони побачаться вперше. Президент України планує насамперед обговорити із президентом США безпекові питання, російську агресію на сході України та деокупацію Криму. У нас серйозна зустріч, декілька буде секторів нашої розмови. Безпека, війна, економіка. Багато речей, на які хочеться, а отримати не відповідь, а отримати бачення. Тим більше, мені здається, що питання ж не в тому, що запитує Україна і що відповідає Америка. Мені здається, що це взаємно. Напередодні Зеленський у Пентагоні зустрівся з міністром оборони США Лойдом Остіном. Очільник Пентагону запевнив, що Сполучені Штати і далі допомагатимуть нашій країні у протидії російській агресії. США виділять Україні додаткову безпекову допомогу – $60 мільйонів. Це включно із закупівлею протитанкових ракетних комплексів «Джавелін». І вже цієї осені очільник Пентагону має завітати до України. Ера військових операцій для перебудови інших країн – завершилася. Про це заявив президент США Джо Байден, підсумовуючи виведення американських військ з Афганістану. У зверненні до нації, попри критику, очільник Білого дому вкотре захистив своє рішення і наголосив, якби контингент залишився, це призвело би до ескалації бойових дій між американцями, талібами і терористами так званої Ісламської держави. До того ж, за словами Байдена, Штати більше не збираються перебудовувати політичний лад в інших державах військовим шляхом. Нашою місією була боротьба з тероризмом, щоб країна не стала майданчиком для підготовки атак на Штати. А будівництво нації демократичного об'єднаного Афганістану – це те, чого там ніколи не було. Основний обов'язок президента – захищати нашу країну від майбутніх загроз, а не колишніх. Після виходу американських військ подальша евакуація з Афганістану лишається під питанням. За даними української МЗС, ситуація постійно змінюється і станом на 31 серпня виїхати з країни бажають іще 200 українців. За ураганом прийшла спека. На півдні Сполучених Штатів, де ще напередодні лютувала Іда, нині під 40 градусів, а у мільйона людей після урагану немає електроенергії, тож ані кондиціонер, ані вентилятор їм не увімкнути, навіть чисту воду не всі мають. І на відновлення електропостачання може піти місяць. Приголомшливі кадри наслідків негоди покаже Юлія Дрост. Пів метра води та жодна. Встигла виїхати звідси до того, як налетів ураган. Ті, хто вже повертаються, нажахані побаченим. Джейсон мешкає тут не перший рік, пережив кілька штормів, але такого, як Іда, каже, не бачив. Я проплив на човні так далеко, як зміг. Повсюди зірвані дахи, сміття, брухт. Це божевілля якесь. Завести свою автівку чоловікові не вдається. Здається, я нікуди не їду. А у штаті Міссісіпі на одній із трас після урагану обвалився міст. Водії, які тут проїжджали серед ночі, вочевидь не помітили, що дороги немає. Їхні авто просто злетіли з обриву. 2 людей загинули, ще 7 травмовані. Там, де вода вже відійшла, жителі починають наводити лад. Ось тут дерево впало та пробило дах. Після буревію штат потерпає від майже 40-градусної спеки. Я б зараз не відмовилася від ванни із бульбашками. Пролежала б у ній кілька днів. Ні чистої води, ні світла. Пального ніде купити. Жодна АЗС не працює. У Елгона, оселя якого вистояла проти Іди, немає світла. У Луїзіані знеструмлені 1 мільйон будинків. Якось переживемо. Не завадило б електрогенератор і кондиціонер, але маємо те, що маємо. Долаємо проблеми поступово. У той час, як Південь США оговтується після руйнівної Іди, захід країни і далі палає. Уже 2 місяці тут триває масштабна лісова пожежа Діксі, що почалася ще наприкінці червня. Вогонь випалює все на своєму шляху. Знищив уже понад 300 000 гектарів. Такого в історії Каліфорнії ще не було. Зараз пожежа наближається до популярного курорту біля озера Тахо. Напередодні звідти евакуювали 22 000 жителів. Я лише зберу найцінніші для мене речі і теж поїду. Я обіцяв синові, що втечу якнайшвидше, але хочу ще допомогти надзвичайникам. Фахівці ООН підрахували, що за останні 50 років число катаклізмів у світі збільшилось у 5-ро. Усе через глобальне потепління. Ця тенденція збережеться, попереджають екологи. Ба більше, у майбутньому екстремальні погодні явища траплятимуться ще частіше, а їхні наслідки будуть іще більш руйнівними. Юлія Дрозд, програма «Вікна», СТБ. Смертельна аварія з українцями сталася в Австрії. Загинули 2 дітей. Про це повідомляє видання «Кроненсайту». На світанку автомобіль, у якому їхала українська родина, зламався посеред дороги та зупинився. У цю мить позаду їхав 40-річний австрієць. Він на повному ходу врізався в машину з українцями. Шестирічний хлопчик на задньому сидінні загинув одразу. Його дворічного брата у тяжкому стані вертольотом забрали до Віденської лікарні, утім за кілька годин дитина померла. Батьки теж із травмами госпіталізовані, австрієць відбувся легкими ушкодженнями. У Миколаєві швидка з 10-річним хлопчиком, у якого зупинилося серце, не могла доїхати до лікарні, бо водії не звільняли дороги. Подивіться, як на головному проспекті міста автівки не поспішають поступатися місцем швидкі з увімкненою сиреною. Це помітили патрульні та взялися супроводжувати медиків до лікарні, розганяючи водіїв попереду. Уже у шпиталі копи дізналися, що хлопчик, якого допомогли довести, у критичному стані, а дорогою у нього взагалі зупинилося серце. На щастя, медикам вдалося реанімувати дитину. Через вознесенскую установку. Ніхто не уступає. Спасибо. Спасибо, я вообще не знаю, хлопці. Як вас знаходять, як ваші фамілії чи що. А далі історія будівельного свавілля та жадібності. У київському забудовнику виявилося замало 6 поверхів уже заселеного будинку і узявся добудовувати ще 4. Зняв дах і поки тривають роботи, мешканцям на голову лється дощ, сиплються будматеріали і взагалі існує загроза обвалу. Досліджувати проблему взявся Борис Мандарчук і виявив, що це лише вершина айсберга. На перший погляд, цей будинок введений в експлуатацію і заселений. На вікнах штори, подекуди можна побачити і мешканців. Однак виникає питання, чому люди тут вже живуть, а нові поверхи ще зводять? За законом, жити на будівництві заборонено. Та місцеві кажуть, коли заселялися, 6-поверховий будинок уже був завершений. Робітники прийшли неочікувано. Я запитала, що це. Сказали, добудова будинку. Зняли кришу, почало все текти, тому що були дощі в червні. В квартирі появилась грибок, плесінь. Ірина орендує тут квартиру. Каже, відколи над головою працюють будівельники, жити тут нестерпно і страшно. Неодноразово падала штукатурка на голову і облили нам машину бетоном. Ззаді на площадці цілий божий день ми в квартирі під такий шум. Неможливо знаходитись. Та чи законні ці роботи, Ірина не знає. Так само, як і сусіди. Здебільшого тут мешкають орендарі, які не цікавляться документами на добудову. Вони кажуть, що більшість квартир у власності забудовника, який їх і здає. Якийсь там поштовх, і воно складається як доміно. Архітектор Олег Гречух намагався знайти дозволи на це будівництво у відкритих реєстрах. Не знайшов. Натомість виявив інший разючий факт. Зайві поверхи додали на кожному вже готовому будинку цього ЖК. У них цільове призначення для малоповерхової забудови. Скільки тут має бути поверхів? 4 поверхи, так як дозволено в документації. А тут по 10. І дивним чином усі будинки введені в експлуатацію. Архітектор підозрює, так само незаконно додають поверхи і тут. Йдемо по відповіді у відділ продажу та помічаємо всередині макет. Будинок, у якому триває надбудова, зображений без додаткових поверхів. Менеджер радить на це не зважати. Це був предварительний макет, він ще робився рік назад. Плани могли змінитися. Нас переконують, що усе законно, але по документи радять звертатися до юридичного відділу. Ми звернулися. Більше тижня нам ніхто не відповідав. Відповіді і не буде, певнить нас незалежний адвокат Олександр Босенко. Це повний безпреділ по даному житловому комплексу. За відкритими реєстрами адвокат визначив, що будинок, де триває надбудова, взагалі увесь зведений незаконно, ще й у прибережній зоні, де будувати не можна. До всього адвокат не розуміє, як, але свої попередні об'єкти забудовник вводив в експлуатацію ще на ранньому етапі. Ось подивіться, театр абсурду. Будинок недобудований, ми бачимо, що навіть ні віку, нічого немає, але він вже був введений в експлуатацію. Ось більш яскравий приклад корупції. Стадія будівництва будинку котлован введений в експлуатацію. Фактично цей документ не можна просто так отримати, без тієї ж перевірки. Ми звернулися до департаменту будконтролю Києва. Там відповіли, що їздили на будівництво, виявили порушення та відкликали усі дозволи. Але забудовник через суд їх поновив. Крапку має поставити Верховний суд. Якщо дозволи анулюють, усі будинки ЖК «Рів'єра» знову будуть не введеними в експлуатацію. Відтак їх можуть відключити від комунікацій. Що ж стосується висотки з надбудовою, адвокат каже, її взагалі можуть постановити знести як незаконну. Ірина рада, що найближчим часом переїде з орендованої тут квартири, бо ж по будівлі вже пішли тріщини. Адвокат радить перед купівлею житла перевіряти документи разом із юристами. Борис Мандарчук, Дмитро Строкач, програма «Вікна», СТБ. У Львові 34-річна жінка провалилась у люк. Майже годину вона стояла по шиї у холодній воді та кликала на допомогу. Це сталося близько опівночі. Жінка гуляла із собакою, той забіг на територію приватного підприємства, господиня за ним. І у темряві вона не помітила колодязя та провалилась у нього. Самотужки вибратися жінка не змогла, її крики почули перехожі та викликали поліцію. Патрульним вдалося витягнути жінку без допомоги рятувальників. Давайте. Хлопці, я вам дуже дякую. Жінка від госпіталізації відмовилась, а патрульні одразу звернулися до комунальників, які вже зранку накрили небезпечний колодязь. 70% дорослих у Євросоюзі, а це 250 мільйонів людей, уже повністю вакциновані проти ковіду. Про це повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Саме таку мету в ЄС і ставили на початку року і називали цей показник поворотним моментом у боротьбі з коронавірусом. Але в кожній окремій країні Євросоюзу темпи вакцинації все-таки різні. Наприклад, у Франції, Ірландії, Португалії і Мальті вакцинувалися від 70 до 90% дорослого населення. А от у Східній Європі, приміром, у Болгарії, таких усього 30%. Тому очільниця Єврокомісії закликала допомогти країнам, які відстають, із постачанням препаратів. В Україні ж 2 дози вакцини проти ковіду отримали 3,8 мільйона громадян, тобто трохи більше 10% дорослого населення. За часткою щеплених наша країна серед останніх у Європі. Гірше тільки в Білорусі та Боснії і Герцеговині. Але маємо ми і привід для гордості. Наш український мед став чемпіоном на міжнародному конкурсі у Лондоні. Ці змагання ніби Олімпійські ігри серед бджолярів світу. І українська збірна взяла на них 9 золотих, 5 срібних і 1 бронзову медаль. На пасіці, яка виборола одразу 2 золота, побувала Марія Малевська. Харківщина – село Козачка. Тут ледве набереться з десяток жителів. Тепер цю назву знають у всьому світі. От мед, який їздив саме на конкурс в Лондон. На старій хатинці жовто-синій стяг. Микола Донів купив ці землі 12 років тому. Ну, тут около 70 медоносних рослин. Мішанські ліси. Вуликів має небагато. Поголов'я живності – 200 тисяч. Для Миколи, фармацевта за професією, пасіка не бізнес, захоплення. Зараз ми будемо розжигати димар. Мед викачує лише раз на рік, тому на таку подію з'їжджаються подивитися друзі з дітьми. Мені не кількість, мені потрібно качество. Одягнувши захист та озброївшися димом, йдемо збирати врожай. Все. Ще одна лишилась. Ось вона хитра, да? Одна така рамка заважить кілограмів зо 6. Смотри, вони такі, від них тепло йде, їх можна навіть гладити. А вас часто кусають? Рідко. Одну людину серед усіх глядачів Миколині бджоли таки вкусили. У цей момент я саме фільмую телефоном. Є? Є. Чем хорошо быть пасечником? У тебя всегда есть апітерапія. Вот жало так. И вот оно пульсирует, если посмотреть. Щоб викачати мед, Микола зазвичай бере тиждень відпустки. І от таким от способом рамочки скриваються. Процес тривалий і кропіткий. Поки щищає, маю час розпитати про те, хто і як оцінює мед на міжнародному конкурсі. Медових сомельє не так багато в світі. Їх, якщо 2 десятка набереться... Сомельє роблять це наосліп, не знаючи, чий мед тестують. Оцінюють смак, консистенцію, дивляться лабораторні дослідження, що у складі. Написано, що найвисокий бал дає показатель задоволення. Тепер за допомогою ось цієї медогонки відділяємо мед від сот. Нажимаємо кнопочку і зараз буде більша швидкість. Оце красота. Золото. Найкращий спосіб перевірити якість меду, і саме так часто роблять покупці на базарі, підняти ложку догори, якщо тягнеться і струмінь не розривається, хороший, треба брати. Ось це 2,5 метри, все, струя не рветься. Так, обмочили камеру. Оп. Тепер на баночки із духмяними луками козачки можна наклеїти лондонську нагороду, а свіжо зібраним медом почастувати гостей. Парной медок. Это гость медогонки, как из молоко из-под коровы. Марія Малевська, Олександр Бринза. Програма «Вікна» СТБ. Я дякую, що ви з нами. Побачимось.